Весна – стресовий період для очей. Яскраве сонце, пилок з квітучих дерев – все це може призвести до погіршення зору, якщо ви не слідкуєте за своїми очима. Рецепт безплатних ліків знає аптечка. Марія багато працює за комп'ютером. Іноді більше 6 годин. Робить переклади на дому та пише дисертацію. Останнім часом помітила, що стала гірше бачити, хоча зір завжди був 100%. З'явилось почервоніння в очах, дискомфорт. Коли останнє час я почувствовав, що зрение почне ухудшатися, я почав робити упражнення для глаз. Напрягаю очі вправо, вліво, вверх. Хорошо бачу, очками не користуюсь. От вітаміни. Вітаміни немає, іноді упражнення для глаз, так. Знаю, що потрібно кушати морковку. Необхідно давати відпочинок вашим очам, наполягають лікарі. Короткі перерви влаштовуйте через кожні 35-40 хвилин. Робіть управи. Подивіться вліво, потім прямо, тепер вправо і знову прямо. Повільно переводьте погляд з одного боку в інший. І так по 10 разів. Так само вгору і вниз. Зробіть кругові рухи очного яблука. В один бік 5 разів і в інший 5 разів. Сели за комп'ютер на расстоянии где-то 60-80 сантиметров. Мышца настроила хрусталик на это расстояние, и она его держит. От того, что она держит, устает. Уставшая мышца приводит к спазму аккомодации, а спазм аккомодации переходит в близорукость. Щоб ціліарний м'яз відпочив, подивіться на відстань 50 метрів. Підійдіть до вікна і сфокусуйте погляд на дереві або будинку вдалині. А потім переведіть погляд на пляму, що на склі. І так 15-20 разів. Масаж очного яблука поліпшує кровопостачання і циркуляцію внутрішньоочної рідини. Вказівним пальцем руки спочатку натисніть на одне око, потім на інше. Зберегти зір допоможуть і вітаміни. Для очей найбільш корисні А і Д. Їх ви знайдете в печінці, яйцях і натуральному вершковому маслі. Про вітамін А міститься в болгарському перці, моркві, а також в шпинаті та цибулі.